На даний момент Сергій Іванович Сухомлин має підтримку житомирян 52%, Віктор Євдокимов має 11% 93%, Наталія Леонченко 8,92%, Людмила Зубко 6,4%. В міську раду потрапляє політична партія «Пропозиція» з рейтингом 31,4%, «Слуга народу» 13,2%, «Європейська солідарність» 10,6%, «Опозиційна платформа «За життя» 10,38, «Сила і честь» 7,12. «Батьківщина», на жаль, отримала в Житомирі 4,89%. Вона не отримує.